Порівняно з минулим роком в Одеській області покращився рівень соціальних виплат. Про це свідчать відомості, що надало профільне управління обласної державної адміністрації. Проблемними районами можна вважати Рінійський та Іванівський. Найбільший прогрес зафіксовано в Овідіопольському районі. Восени 2016-го районне відділення майже не працювало. Керівник був відсторонений минулою районною владою. Багатодітні сім'ї готові були на перекриття дорожнього руху. Вже влітку 2017-го відділ отримав нове керівництво. Також вийшло заповнити вакантні посади спеціалістів. Боргів із виплат матеріальної допомоги майже немає. Проте кадрів для опрацювання документів усе одно не вистачає. Вакантних посад у нас на сьогодні немає. У нас навіть не вистачає робочих рук. Працюємо ми навіть не 8 годин на день, а набагато більше. Тому роботи в нас дуже багато. У нас ще не збільшена структура управління, тому навіть при бажанні взяти у нас ще немає куди. Якщо буде така можливість, буде в нас збільшена структура управління, звісно, будемо набирати нові кадри додатково. Ще одна проблема – не вистачає коштів, щоб задовольнити потреби громадян, яким необхідна допомога на лікування. Районам на вирішення цього питання виділено 1 мільйон гривень, що на 300-400 тисяч гривень менше від того, що потребують мешканці району.